Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні вже другий день навчання закінчується, і хлопці, ми купили ще один дрон Т-30 DJI. Що можу сказати? Croptex, чесно, вибрав свою ціну на тендері, ніхто без ніяких підстав. Всі знають ціну, тому що вже дзвонили хлопці, всі знають, скільки воно коштує. Уже дуже все якісно і навчили. Зараз ще тестові польоти, і хлопці вже будуть сертифікатами. Так що, колеги, рекомендуємо компанію Croptex, тому що нормальний підхід, навчають, два пілота обучили, все готово, а ті пілоти, в свою чергу, навчають інших. Так що, навіть зустрів одного хлопця з ULF, працював в ULF на дронах, вже у Croptex працює. Каже, тут більше платять. Так що, знаєте, хороша компанія, співпрацюєте, успіхів вам!